Чергові громадські обговорення щодо перейменування вулиць розпочалися у присутності міліції. Напередодні під час обговорення перейменування вулиці 1 травня на Пилипа Орлика відбулася сутичка, тож цього разу одразу вирішили залучитися підтримкою правоохоронних органів. Житомиряни зібралися у міському палаці культури, щоб обговорити перейменування вулиці Жукова на вулицю Героїв 95-ї бригади, Сабурова на Романа Шухевича та вулиці Чапаєва на Степана Бандери. На обговореннях зібралися представники різних поглядів та поколінь, зокрема представники правого сектору та спілки радянських офіцерів. Втім, обійшлося без сутичок. На обговореннях були й самі мешканці вулиці, які збираються перейменувати. Деякі з жителів вважають, що зараз недоцільно витрачати на ці гроші, а мешканці вулиці Шапаєва навіть підготували колективне звернення. Дахи течуть, водяні труби вже в хомутах і в кілках, каналізаційні труби зношені. За віком використання дерева аварійні майже в кожному дворі. Використайте ці кошти, що маєте міняти оці всі на те, що потрібно, що зараз необхідно. Під час обговорень представники Всеукраїнської спілки радянських офіцерів покинули залу, інші проводили їх оплесками. Своє рішення пенсіонери пояснили тим, що питання щодо перейменування вирішено заздалегідь і в громадських обговореннях немає сенсу. Ні, ну тут робити нічого, питання вирішено, кого перейменувати, вже записано і проголосовано. А зараз для показухи роблять, ось тут зібрали людей. Всі підтримали, ніхто нікого не підтримує. Треба знати досконально кожного людину. От я кажу конкретно Жуков. Це великий полковий земного шара. Ні, на ходу бідер міняє Жуков. Заступник голови топонімічної комісії Георгій Мокрицький каже, така реакція – результат багаторічної пропаганди. Це продукт комуністичного виховання, комуністичної ідеології і російської пропаганди. Це продукт. І оскільки це велося десятиліттями, а з нашої сторони не велося нічого, то от ми маємо результат. Наприкінці обговорень присутні разом заспівали гімн. Пропозиції житомирян та результати громадських обговорень будуть опубліковані на офіційному сайті Житомирської міської ради.